Марія Пасічник, кандидат технологічних наук, доцент кафедри біології та хімії, керівник регіонального центру «Відкривай Україну» у Миколаєві і області, президент громадської організації «Метод С». Реалізовані проекти «Науковий пікнік» у Миколаєві. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що до нас завітали. Дякую вам за запрошення. Сьогодні будемо говорити от саме про цей всеукраїнський освітній проєкт. Яка взагалі участь Миколаєва і області в цьому проєкті? Ну, Миколаїв і область приймають досить активну участь в цьому проєкті. В нас на початку проєкту було 20 заявок від всіх учасників з Миколаєва і області, але з часом діти реалізовують свої проєкти і самостійно розуміють, в нас хтось доходить до півфіналу, хтось ні. До півфіналу в нас дійшло 6 команд з одна команда з міста і 5 команд з області. Відповідно, кожен по-своєму розуміє, як вони хотіли реалізувати. Більшість школярів, хочу сказати, що нагальна проблема – це якісь не дуже веселі стіни в школах, і це я дивлюся з кожного проєкту в кожній області, хтось робить якісь цікаві стіни. І я взагалі вважаю, що це треба управлінню освіти якось на це звернути увагу, де якось надати, може, особисті якісь гранти чи якісь вказівки, як можна це покращити. Ну, це дійсно проблема для дітей. Ви сказали, так багато шкіл бере участь і лише брало участь, і лише 6 пройшло. Чому? Як критерії оцінювання якісь були? Ну, справа в тому, що критерії оцінювання те, що вони кожні повинні виконувати певні завдання. Якщо вони завдання не виконували, не виконали, вони відповідно відсіюються від цього всього проєкту. Ну, треба розуміти, що тут треба бути дуже таким рішучим і послідовним, і відповідальним. Тому що якщо треба щось зробити, то це треба зробити в короткі сроки. Там дуже визначені дедлайни, вони дедлайни десь тиждень можуть бути 3-4 дні. Це треба зробити досить швидко. Хоча б одне завдання, наприклад. Прикладом завдання було, треба було створити назву проєкту. Ну, якби на початку дітей організували, вони повинні бути назвати свою команду. І не просто створити назву команди, а ще якось пояснити, чому саме така назва в цій команді. Не складне завдання. В принципі, з цим завданням більшість впоралося. А далі вже йдуть завдання без посередньо, коли в них на першому етапі вони вже організують якийсь проєкт в школі, а на другому етапі вони повинні будуть реалізувати проєкт в місті. Ну, тобто це територія біля школи, ну, як правило, в своєму районі. І цей проєкт, коли вони реалізують в місті, вони вже виходять з цим проєктом на півфінал. Тобто ті команди, які зараз вже відійшли до півфіналу, наступним завданням в них буде те, що вони повинні будуть щось реалізувати біля своєї школи, тобто на рівні міста або свого селища. І відповідно вони вже будуть на півфіналі, ніби представляти як стартап, можна сказати, свій проєкт перед журі. Я наскільки зрозуміла, вони мають це зробити своїми силами, так? Вони повинні самостійно залучати якісь кошти, чи там самостійно зробити, ну, те, що можуть зробити самостійно, можливо, без якихось коштів. Але те, що так, це їх особиста ідея. Це як маленька громадська організація, яку вони повинні якби самостійно зрозуміти, як треба взяти ці, ну, якщо їм треба кошти, як їх добути, долучити, як так. треба долучити, як треба спілкуватися безпосередньо з кожним спонсором, так би мовити, хто ми їм видати ці кошти. Ну, тобто діти повинні це зробити. Ну, і взагалі, якщо є ідея, я вважаю, що кошти завжди знайдуться. Це невелика проблема. Ну, і це дуже добре, що взагалі діти небайдужі. Ну, і з іншої сторони, можна знайти кошти на ту фарбу, але ж потрібно розфарбувати, знайти час самим. Так, ну так, це оце якраз командна робота, так? Так. І хотілося дізнатися, все ж таки, що отримують переможці? Тому що, звичайно, окрім того, що вони отримують багато корисних речей для своєї школи, адже все ж залишиться в школі, що ще? Ну, фінал конкурсу самий буде проходити в Києві. Ну, я не буду точно казати сроки, поки що вважається, що він буде десь у вересні. І в вересні ці діти, які відходять в фінал, вони, по-перше, приймають участь в великому реаліті-шоу, яке буде на Суспільному каналі. Ну, минулого року було так. Сподіваюся, в цьому році буде. Це не вперше раз? Це не вперше, це в другий раз вже проводиться цей захід. Просто на минулого року це було в маленьких містах, в цьому році долучили великі міста. І, відповідно, вони будуть приймати реаліті-шоу, яке буде транслюватися на Суспільному каналі. Наступним це те, що ті, хто виграє, це буде 5 команд, які виграють конкурс, і вони поїдуть в освітню подорож за кордон, де будуть безпосередньо вчитися так само з міжнародними громадськими організаціями, як реалізовувати
проводити проєкти, а може майбутні якісь проєкти. Тобто для дітей це велика, ну, я вважаю, інформація, для ментора також, тому що взагалі я вважаю, тут більше треба, ну, діти молодці, це 100%, але ментори молодці 200%, тому що якщо вони можуть організувати дітей, навіть їх 10 дітей, і якщо діти їх слухають, то це вже, ну, мені здається, що це там Global Prize треба видавати тільки менторам, мені здається. Чи є якісь прогнози от щодо Миколаївської області? Я не можу казати, особисто скажу прогнози. Я вболіваю за всіх, особливо за тих, якого я вже бачила і кого я знаю. Я взагалі така людина, мені дуже складно, якщо до когось звикаю, мені зразу хочеться, щоб всі виграли. І я вже там думаю, як їм всім зробити, щоб вони ніхто не образився, що вони там, якщо не виграють. Ну, я не можу сказати прогнози. Я хочу сказати, що команди, які ми бачили, там «Золота панда» і ось те, що я знаю в Березноговатому володарі інформації команди, вони хороші команди, в них є мета, вони щось реалізують, володарі інформації в Березноговатому роблять радіо, це взагалі круто. Ми з ними ще зв'яжемося, так поговоримо. Ну, я сподіваюся. І «Золоті панди» теж, ну і взагалі це добре, коли діти щось можуть самостійно реалізувати. Минулого року була команда в Миколаєва «Три дуби» з «Трикрат». Mm-hmm. В цьому році вони теж оформили заявку, але я не знаю, чи дійшли вони далі до етапу наступного чи ні, до півфіналу, а де вони заявку оформлювали. Вони теж, у них була програма, вони теж дуже цікаві. Розмальовували вони стіни. Ну, теж те, що можуть діти посильно зробити, вони робили, але теж вони не байдужі. І хочу сказати, що це невеличке, ну, якби не село, мікрорайон. І тим не менше, діти не байдужі в цьому районі. Дивіться, до фіналу дійдуть, я так розумію, не всі шість команд, так? Ні, не всі шість команд дійдуть до фіналу. З шести команд ми вибрали. Ну, справа в тому, що фінал в Миколаєві буде проходити на три області: Одеса, Херсон і Миколаїв. Тобто регіон, там буде, так, якби регіональний фінал. Він буде проходити у нас в місті, ми будемо від кожної області, нам треба буде членів журі, які будуть, відповідно, це будуть люди з бізнесу і люди з освіти, ну, відповідно, якось було 50-50, щоб вони були якось урівноважені. І безпосередньо ми будемо вже з цим спілкуватися, сподіваюся і вболіваю, що, звісно, в наші команди хоч дві, хоч три, хоч всі шість переможуть і перейдуть до фіналу. Ну, будемо сподіватися. Будемо тримати. Ми ж не знаємо, скільки в Херсоні і скільки в Одесі. Я можу точно сказати, що в Миколаєві більше, ніж в Херсоні і в Одесі, тому що як регіональний представник я з цим стикалася і я знаю більше. Але наскільки більше, наскільки вони вийдуть, і що там в командах конкретно, які в них ініціативи, я, ну, на жаль, не знаю. Ну що ж, будемо вболівати за наших. Дякую, що ви до нас завітали. Дякую, що розповіли цю корисну інформацію. І, можливо, також хтось надихнеться, не обов'язково у проєкті, але спробую щось зробити в своїй школі, щось гарне. Так, ну, наступний рік ми будемо теж приймати участь. Я бажаю, що може в нас більше шкіл долучиться. То наша школа з міста, це якось дуже мало, мені здається, для нашого міста.